Тернопільська міська рада та молодіжне об'єднання «Файне місто» запрошують взяти участь у програмі стажування в міській раді «Школа молодого реформатора». Якщо ти молодий та активний, прагнеш здобути досвід роботи в міській раді та реалізувати власні проекти, запрошуємо тебе на тримісячне стажування в одному з управлінь чи відділів ради. Стажування проходитиме з 1 лютого по 30 квітня 2016 року. Заявки приймаються до 29 січня 2016 року. Детальніше про умови участі в програмі на сайті міської ради www.rada.ua.